Вітаю! Час новин у студії Марія Котенко. Коротко про головне. Жителі будинків, розташованих біля котельні на вулиці Купчинського, 14А, блокували виїзд вантажівки, яка завезла торф'яну крихту. Сьогодні у Тернополі поховали підполковника СБУ Руслана Муляра, який загинув на Луганщині. У Києві відкрили виставку народного художника України з Тернопільщини Івана Марчука. Податківці з незаконного обігу вилучили підакцизних товарів на суму майже 3 мільйони гривень. У Тернополі упродовж 4 годин мешканці будинків, розташованих біля котельні, що на вулиці Купчинського, 14А, блокували виїзд вантажівки, яка завезла на територію паливної торф'яну крихту. На вимогу мешканців до місця події виїхала слідчо-оперативна група міського відділу поліції. Бачила подію Любов Гадомська. Я викликав поліцію, і це мешканці, які мене підтримують, які теж борються проти проблемлення нашої безцінної котельні на торфі. В даному випадку ми зафіксували, є відео про те, як зараз бачите, так на відео, якщо подивитися, стоїть фура, яку ми заблокували, з якої здійснювалася вигрузка торфяної крихти, і було зафіксовано на відео роботу в даному випадку котла на торфі. Знаючи про те, що існує заборона у вигляді державної екологічної експертизи, яка дійсно дозволяла використання такого котла, але тільки в зимовий період. В даному випадку, самі розумієте, травень місяць, ніякого опалювального періоду в нас нема, але в даному випадку з першої години дня, згідно свідчень мешканців будинку 14А і 12А, про те, що таке спалення відбувалося протягом з першої години дня. От, в даному випадку ми викликали наряд поліції. Ми туди заходили і спілкувалися з особою, яка там проводить якісь певні роботи. Власника котельні зараз немає на місці, ну як вони мені пояснили, розумієте? Тобто, навіть якщо ми туди зайдемо, навіть якщо у нас буде можливість туди зайти, якщо ми туди зайдемо, нам просто не буде з ким спілкуватися там, розумієте? З робочим, якщо з робочим говорити, то вони що вам нам скажуть? Нічого особливо не скажуть нам. А якими будуть ваші дії? Це зараз передається міський відділ, слідча оперативна група буде ним цим займатися. Це не ми вже вирішаємо. Ми є патрульна поліція, ми саме перше приходимо на виклик і по можливості відбираємо пояснення, заяву і тоді направимо міський відділ для перевірки. До місця події виїхала слідчо-оперативна група міського відділу поліції і відібрала пояснення у мешканців. Я забороняю, щоб нас прийняли. Якщо будь-якою інформацією звертаєтеся в прес-центр нашого міського відділу. За будь-якої детальної інформації. На місце події я не даю коментарів. Ми стурбовані тим, що зараз знову запустили котельню на торфі. Ми проти цього, тому що у нас всіх маленькі діти. Якби екологічне питання нас турбує. Ми проти торфу. В лютому місяці я вийшла гуляти з собакою, десь було між 10 і 11 годиною вечора. Я просто побачила над будинком чорну хмару. Я зайшла за ріг того будинку і дивилася, що дим з тої труби просто йшов, впирався, отак накривав дах нашого будинку і людям в балкони, вікна, в сусідній, там 9-поверховий будинок. Тут ваші діти є хворі і вони таке будуть палити в нас душа, вони в нас подушок. Відкрийте. Правоохоронці та активісти зробили спробу потрапити на територію паливної. Доброго дня, хлопці! Відкривайте! Відкривайте, бо тут поліція є, слідчо-оперативна група. Вам же ж гірше буде за порушення закону. Хлопці! Незнання законів не звільняє відповідальності за їх порушення, шановні. І ніхто не буде дивитися, що ви наймені працівники. На даний момент ви здійснюєте факт порушення. Помічник депутата міської ради, відкривайте приміщення. Відкрити двері, заходимо ще працівники поліції. Голова ОСББ, поспілкуємося, дасте пояснення по даній ситуації. Тобто треба, щоб було якесь начальство. Чи з ким? Керівник комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» ситуацію прокоментував наступним чином. Документи всі дозвільні є вже досить давно.
Ось, і вони вже отримали тариф, ліцензію і можуть працювати без всяких заперечень. Ми змушені будемо з ними вести якісь переговори, тому що ми будь-яку думку враховуємо, але ми не можемо обмежити себе тільки там думкою громадськості, тому що законодавство всіх захищає, і інвестора, і нас. Як бачимо, ворота досі на замку. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Сьогодні у Тернополі на Миколинецькому кладовищі похоронили підполковника СБУ Руслана Муляра, який загинув під час виконання бойового завдання на Луганщині. Чоловікові було 43 роки, одружений разом із дружиною виховували 3 дітей. Військову службу в органах СБУ України розпочав у березні 2001 року. З листопада 2014-го Руслан Муляр служив у районі проведення антитерористичної операції. Прощання з Русланом Муляром відбулося в Домі жалоби у Тернополі. Це вже, на жаль, 94-й загиблий в нашій області. З колишньої зони АТО, тепер зони з проведення особливої операції. Бо ти єси воскресення і життя й у покій. Служив з Русланом з першого дня, але пішов на пенсію, він залишився ще служити. Чудова людина, гарний фахівець, чуйний, добрий сім'янин. Знав завжди, що маю надійне плече, спілкуючись з ним, працюючи з ним. Дуже скромною людиною. Щось запитаєш, улибнеться і без слов. Він мого внука наставив на таку службу і був йому як за батька. І взагалі це була людина з великої букви. Я просто хочу всім сказати, цінуйте людей, ближніх, які вас оточують. Через загибель Руслана Муляра сьогодні у Тернополі оголошено День жалоби. Зазначу, 26 травня група співробітників СБУ, залучених до операції Об'єднаних сил, потрапила під артилерійський обстріл. Загинули 2 військовослужбовців Центру спеціальних операцій «Альфа». Акція на підтримку Олега Сенцова відбудеться у Тернополі. Активісти закликають тернополян доєднатися до заходу 2 червня опівдні на театральному майдані. Нагадаю, Гамбург, Берлін, Вроцлав, Лісабон, Дублін, Лондон, Париж та ще 28 міст у 19 країнах світу вже заявили, що вийдуть 1 та 2 червня на акцію підтримки режисера Олега Сенцова та всіх інших політв'язнів, які незаконно утримуються у кримських та російських тюрмах. Активісти покажуть червону картку режиму Путіна та поіменно назвуть всіх політв'язнів, серед яких митці, журналісти, правозахисники, студенти та кримські татари. До 31 травня в лісах та інших природних об'єктах області очікується надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Про це нам повідомила тимчасовий виконувач обов'язків обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Зазначу, що за минулу добу на Тернопільщині сталося 5 пожеж. В селі Кам'янка Підволочиського району загорілась суха трава. У Борщеві рятувальники ліквідували пожежу електропроводів. Також в Козівському районі у кузові вантажного автомобіля загорілось сміття. А у селі Максимівка, що на Збаращині, в приватному господарстві спалахнуло сіно. У селі Дружба Теребовлянського району на відкритому просторі горіло сміття. Усі пожежі ліквідували, ніхто не постраждав. Про це
Це нам повідомила речник Державної служби надзвичайних ситуацій в області Ірина Крупа. У Борщівському районі спалах кишкової інфекції. Там захворіло 10 людей, з них 6 дітей. Перших двоє звернулися за медичною допомогою 25 травня, решта – учора. На сьогодні двоє із цих осіб знаходяться на стаціонарному лікуванні у Тернополі. 8 людей – в інфекційному відділенні Борщівської районної лікарні. Усі 10 хворих – жителі Борщівського району. Працівники обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України провели заходи щодо ліквідації вогнища та встановили джерела інфекції. Про це повідомила завідувач відділу епіднагляду Тернопільської обласної лабораторного центру Марія Павельєва. Співробітники податкової на Тернопільщині викрили групу осіб, яка виготовляла та розповсюджувала фальсифіковані алкогольні напої. Вилучили близько 5 тисяч літрів горілки та коньяку, більше тонни спирту, понад 2 тисячі підроблених акцизних марок і 3 транспортних засоби. Люди, які підробляли алкоголь, упаковували його в тару, яка за зовнішніми ознаками не відрізнялась від заводської. Виявлено та припинено діяльність групи осіб, яка займалася незаконним виготовленням та реалізацією фальсифікованих алкогольних напоїв. В ході проведення санкціонованих судом обшуків вилучено близько 5 тисяч літрів горілчаних виробів та коньяку, понад 2 тисячі підроблених марок акцизного податку на горілчані вироби та виноробну продукцію. Також вилучено обладнання, яке забезпечує масове виробництво даної продукції. Про масштабність даного виробництва можна свідчити про те, що ємкості для купажу становили понад 1 тисячу літрів кожна. Контрафактна продукція надавала товарну вигляду, упаковуючи в тару, яка від заводської тари не відрізнялася жодними ознаками. Коньяк Закарпатський, коньяк Болград упаковані були в заводську тару. У підпільному цеху податківці знайшли понад 4 тисячі порожніх пляшок, які були призначені для розливу фальсифікату, понад 3 тисячі корків, а також картонну тару із логотипами відомих виробників. Загалом з незаконного обігу вилучили підакцизних товарів на суму майже 3 мільйони гривень. У зв'язку з плановим промиванням водопровідних мереж від опівночі 30 травня до 24 години 31 травня не буде води у частині Тернополя, а також довколишніх сіл. Як повідомила начальник відділу водопровідно-каналізаційних мереж Тернопільводоканалу Ганна Загородна, без води тимчасово залишаться жителі мікрорайонів Пронятин, Кутківці, Дружба, Східний, Бам, Аляска, Канада, Сонячний, Березовиця та вулиць Глибока, Малишка, Дівоча, Польова, Сонячна, Новосонячна. Сонячна та довколишніх сіл Івачів Горішній, Івачів Долішній, Чистилів, Плотича, Гаї Шевченківські, Гаї Чумакові, Біла, Петриків та Байківці. Цілком відновлено водопостачання Тернополя й довколишніх сіл буде вранці уже 1 червня. Сьогодні у Києві у культпросторі «Арт ЦУМ» відкрили персональну виставку нашого земляка, художника, який увійшов до британського рейтингу 100 геніїв сучасності Івана Марчука. Проект під назвою «Коріння» об'єднав 40 полотен 5 авторських циклів, філософський «Голос моєї душі», гіперреалістичний пейзажі, картини серії «Втомлена мелодія», сюрреалістичний космізм, погляду у нескінченність. Також художник пропонує глядачеві новий монументальний цикл робіт «Кольорові прелюдії» – 10 полотен, які також експонуються вперше. Виставка триватиме до 27 червня, вхід вільний. Продовжує телефоном з Києва народний художник України Іван Марчук. Виставки робляться для того, щоб потішити людей, подивувати людей, розумію, щоб вони знали, що є от таке в Україні, розумію, такі дива, які от творять художники. Третій цикл самий свіжий, кольорові прелюдії. Кожна має свою колористику, свої форми, розумієте, так, ну просто музика, звучить музика. Тернополяни хай приїжджають, туди приїжджайте, дай подивитися, розумієте, мене побачити. Весна, літо вже вступило в свої права, розумієте. Бо треба тішитися просто тим, що бачиш навколо себе, розумієте, і не слухати нічого, і не знати нічого, а тільки бачити те, що видно, розумієте, для ока, що милує око, що є красиво ще на цій землі, розумієте, так земля прекрасна.
Тернополянка Ольга Зазуляк здобула золото на міжнародному турнірі з легкої атлетики серед спортсменів з інвалідністю. Змагання тривали впродовж 5 днів в Італії. Туди з'їхалися понад 200 спортсменів з 29 країн. Наша землячка виборола перемогу в потрійному стрибку. Додам, що в загальнокомандному заліку у збірної України 9 медалей – 4 золотих і 5 срібних. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. У футбольному клубі «Нива Тернопіль» новий головний тренер. Ним став футболіст Віталій Шумський, який раніше виступав у тернопільській «Ниві» у сезоні 1993-94 років та у 1997 році. Також працював у структурі львівських «Карпат». Наразі тренер разом із командою розпочали підготовку до заключного матчу у чемпіонаті проти футбольного клубу «Львів». Детальніше телефоном нам розповість прес-секретар футбольного клубу «Нива» Андрій Тихий. Дуже багато кандидатур було тренерів. Ще місяцем обирали нового головного тренера. Віталій Шумський з молодими футболістами знає, як працювати, вміє працювати, а оскільки в нашій команді переважно більшість все-таки молоді футболісти. Перед тренуванням нашим директор клубу офіційно вже представив його тим футболістам в якості головного тренера. Ну, і він одразу ж після цього якби провів тренування. Тренування було таке інтенсивне, хороше. Побачимо вже протягом тижня буде тренування, і от, власне, вже сама гра, і новий головний тренер вже буде готувати команду до цієї гри. Вже тоді, в принципі, за підсумками цієї гри вже можна буде якось оцінювати його перші такі кроки на посаді головного тренера. 2 червня Тернопіль прийматиме фінал Кубка України з футболу серед жіночих команд. У фінальному поєдинку між собою зіграють легенда ЧВСМ Чернігів та Житлобуд-1 Харків. Поєдинок відбудеться на Тернопільському міському стадіоні. Уже цього тижня на Тернопільщину прийде спека. Позначки термометрів сягатимуть 26-28 градусів вище нуля. Найтепліше буде у південній частині області. Протримається така температура до вихідних, після чого піде на спад, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимів. На цьому у мене все. Дивіться нас уже зранку. Для вас працюватиме моя колега Соломія Струс. А у студії була Марія Котенко. На все добре. Thank you.